Но я поднимаю, она вожу раскишную кишку. А. Ключи и двор еще директора школы. Боже. А що тут було? Ну, чи невідомо. Тут дзвіниця? Дзвіниця якась була? Так, да, говорили, да, що була якась дзвіниця. Вони говорять, що тут була якась кімната для молитв. Чи це правда? Це якась стара? Тобі, наверное, вона говорить, що зараз писок. Так. Це, думаю, тут якийсь був пісок, що зараз здається, або ще щось тут. Така ніби радянська. Ух ти, горище. Але тут все захарачено. Тому тут нічого не бачить. Ну тут дивіться, коміни поставалися старі. Дуже раніше вона отоплювалася під світлом. Дивіться, вона комін остався. Що це за кістки динозавра? Може з кабіна дійця сюди, це нас може, що це могло бути і чому воно тут. Але кладка, так? Клад. Яка? І вона ж вже стільки років, а вона нітреться, нічого не випадає. А, це з кабінету до біології щось. Ну тут вони, бачите, вона сказала, це те, що ще в мене не дійшло. Фотка з кабінету. Ну бачите, коміни залишилися. Те, що коміни залишилися, це раніше казали, технічки приходили. І... Парти, вікна. Ці вікна міняли, вони ще замінені. А це коміна, дивіться. Тягла. А це я ходив на горище на лікарню, то там вся стеля так цією черепицею. Ту, що міняли, скидали її, мабуть, з даху. На горищі встановили, все горище цієї черепиці вбити. Це, бачите, даху не поміняли, а коміни позвали. Не витягли? Комін не вибили. Це теж просто, воно в класах, воно ще досі десь просто цю штукатуру не на тому кінець. Класа вийшов, ці групи ж поставалися, все поставалося. Такий. Щасини. Щасина цегла. Закруглена. Зашліфована, да? Там ніяких знаків немає. Бо я на лікарні був навіть
рік на бантині. Хтось викарбував рік 1924. Це журнал, да? Облік відвідування занять. Що це? 72-й рік, власне, журнал. А що він тут робить? 73-й? 72-й, 73-й навчальний рік, 8-й рік. О, клас. Що це таке? Це журнал. Це журнал, він має зберігатися в архіві, а він що зберігається тут? Ого. Гарно ми зайшли. Да. 1896-й. Це якраз, мабуть, з неї будували цю школу. Бо якраз 95-96 рік будівництва. А, це збито з коміна, да? Так, да? Це з коміна збито, збито, воно просто потім поскидали. Це дощ? Ні, це нагрілося. Нагрівається метал, він тріскає. Що вже? Шашель поїла. Пташину він доброго. А тут ще один журнал будеться. Минулий 1965-66 навчальний рік. Велика робота проведена вчительським колективом. Це якийсь звіт за навчальний рік. Активізувати роботу по всіх напрямам піонерського і комсомольського змагання. Підвести чи союзних олімпіад піонерських комсомольських трипів. Це якась педагогічна рада. Вам таке треба? Капець, тут скелети. Ого. Що це? Плафон, схоже. Тут зведена відомість якась, папка, документи Розкислянські, що середні школи за 1962 рік. Склон. Біологія чи історії. Угу. Тут як валили комін, так і на так і лежить тут якоїсь глибою. Десь ще один комін. Тут на вихіді. Можете пройти. Тихенько виходила, ти проступ. Так, диви, ось там ще є щось. Ну, там дуже якесь хліпленьке. Метал скидали, можете побачити. Перекривали. Де? Черепиця. Шифер і черепиця.
так як міняли дах. Пішли я звідси. А в кошторисі прописано вивезення сміття. Виділено. Да? Да, прикольно. Як учнішку. Вчителі витоптали. Сходи за 100 років. Виємка. Ой, мабуть, треба знімати. Це треба познімати вже давно. Ні, ну ми мали зробити тут ремонт. У нас в планах було розвалити оцю стіну. Зробити великий музей? І зробити великий музей, так. Йо, скільки всього. Але поки що ще не дійшли руки. Ну, як? І спонсори обіцяли, що допоможуть, але під час COVID, тоді повномасштабне вторгнення, потім все. Тисяча 1880 рік. Це знову все. А де? Що справу? Особисту справу. Особисту справу я не знаю. А що ви мали ви? Що ви мали ви? Що ви мали ви? Що ви мали ви?